Там, где такой пляж пустынный, там практически никто не отдыхает на этом пляже. Если кто-то приезжает, все приезжают, загорают или здесь, или на следующем. А там идет как заброшенный пляж. На той пляж Тетяна ніколи не піде, бо з нього можна і не повернутися. Убили дівчинку. Убили, задушили і розрізали. Знайшли дівчинку в понеділок, зариту в пісок. Живот спорудив. Крім розпоротого живота, вирізані статеві органи. Чорноморським узбережжям ширяться чутки про маньяка-різника. Говорять, маньяк вирізав її половові органи, тому що боявся, що його опознають по спермі. Дівчатки бояться. Дівчатки бояться, тому що таке, звісно, преступлення незаурядне і похоже на происки якогось потрошителя. Слідом за маніакальною в народі з'являються версії про ритуальне вбивство чи підпільні медичні досліди. Правоохоронці зупиняють паніку. Это не было ни ритуальное убийство, ни убийство, связанное с проведением каких-либо медицинских исследований. Жители города Черноморска, Видеопольского района в этом плане могут быть спокойны и не переживать о том, что данный факт может повториться. За 4 дні копи опитують знайомих загиблої і саме серед них виявляють підозрюваних. У поліції вважають, вони втопили подругу під час п'яної сварки і вже після цього зґвалтували мертве тіло. Знасилювали і закопали в пісок. На наступний день вони викопали, порізали на живіт і достали всі внутрішності, щоб невозможно було ідентифікувати тіло. Затриманим по 27 років. Вони, як і загибла, мешканці Чорноморська. Обидва вже були у в'язниці. Та цього разу можуть на волю вже й не вийти. За таке вбивство обом потрошителям світить пожиттєве ув'язнення.